Перше – це комплексна психолого-педагогічна оцінка. Далі ми надаємо психолого-педагогічну допомогу, звичайно, супровід таких дітей. Надаємо інформаційно-просвітницьку діяльність, інформуємо заклади освіти, медичні заклади, що існує такий центр, і ми надаємо саме освітні послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку, з психолого-педагогічну оцінку. А далі ми будемо надавати освітні послуги для таких дітей. Центр розрахований на 7 тисяч дітей. Але в нашій громаді набагато більше. У нас в нашій громаді 7850 дітей, 1400 дітей у Понінківській громаді і 363 дитини у Полонському районі.